Надавати підтримку підприємствам, що є основою економічного і наукового потенціалу нашої держави, просто необхідно. Про це під час робочого візиту до Запоріжжя заявив голова Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах. Він відвідав авіаційне підприємство «Мотор Січ» і Запорізький музей техніки Богуслаєва, які є гордістю нашого краю та всієї України. За словами посадовця, підприємство потужно розвивається, але закономірно потребує державної допомоги. «Мотор Січ – це наше ведуче стратегічне підприємство, которая вырабатывает суперклассную технику, авиационную технику на уровне мировых стандартов. Очень важно, чтобы вопросы индустриального развития Украины адекватно воспринимались в целом в государстве, президентом, парламентом, правительством. С тем, что на всех уровнях понимали, что в 21-м столетии страна, которая опирается на сырьевую экономику, которая торгует сырьем, никогда не будет успешной. «Мотор Січ» має високопрофесійний колектив, який, спираючись на досвід і новітні технології, будує в Україні авіацію майбутнього. Вже кілька років на підприємстві завдяки зусиллям його президента В'ячеслава Богуслаєва потужно розвивається і вертолітна галузь. Був створений перший український гвинтокрил «Надія». Все це має стати для держави приводом підтримувати авіагалузь, каже Анатолій Кінах. «На сьогодні в світі існує жесточайша конкуренція за місце під сонцем, за місце на ринку. И когда мы видим, что коллектив «Мотор Січі» как единый комплекс успешно адаптируется к высокой конкуренции, осваивает высокие технологии, для меня в ТОПСе будет очень серьезным аргументом, ведя определенные дискуссии в Киеве, убеждать, чтобы Украина имела свою современную промышленную политику». Також Анатолій Кінах зазначає, промисловість – це рушійна сила української економіки. І тому між підприємцями і державою має бути налагоджений тісний діалог. «В обласному центрі працює мощна команда промисловиків-підприємців Запорізької землі. Це Запорізьке регіональне відділення Українського союзу промисловиків-підприємців «Потенціал». Є постійний діалог між владою міською, обласною і тих, хто створює робочі місця, платить налоги». Тож розвиток нових технологій можливий тільки, коли в них зацікавлені і підприємці, і держава. А флагмани промисловості повинні мати можливість реалізовувати свою продукцію на рідній землі, а не виживати лише завдяки експорту.